До 8 років можуть ув'язнити жителя Чортківського району та його спільників, які, ймовірно, підробляли засоби для захисту рослин. Про це повідомив старший слідчий управління Нацполіції області Руслан Кравчук. За його словами, продукцію продавали в інтернеті. Орієнтовна сума завданих збитків – понад 10 мільйонів гривень, розповів старший слідчий. Каже, експертиза встановила, що їхній товар містив воду, олію, клей та барвник. Виготовляли суміш у Скала-Подільській громаді. Правоохоронці провели 15 обшуків на Тернопільщині, Хмельниччині, Рівненщині та в Одеській області. Вилучили 4 автомобілі, мобільні телефони, готову до продажу продукцію, півмільйона гривень і 30 тисяч доларів. На вилучене наклали арешт, каже Руслан Кравчук. На даний час проводиться комплекс слідчих дій, спрямованих на встановлення усіх учасників даного злочинного групування, їхніх спільників та пособників по всій території України. Тривають огляди та експертизи вилучено. Міру запобіжного заходу чоловікам оберуть після оголошення їм підозри, розповів Руслан Кравчук. Він каже, правоохоронці розпочали кримінальне провадження відповідно до частини 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Шахрайство вчинене у великих розмірах. За словами Руслана Кравчука, затримані чоловіки ситуацію не коментують.